Сибила Лавры. Скажите, пожалуйста, а пещеры открыты? И думаю, что так. Вчера были открыты, вечером уже зачинили. Это казали. Которую задержали. Это вы имеете на увазі Вікторію Кохановську? Да. Вона під цілодобовим домашнім арештом. А за що? За хуліганські дії. А що натворила? У корпусі працювала комісія, вона після цього з іншими прихильниками УПЦМП зірвали пластикові рулети, насильно потрапили вже в опечатане приміщення і проводили себе провокативно поводили. Ну а як по телевізору показали, ніяких не було прав, щоб вона нарушила. Це зафіксовано є, на відео зафіксовано є, як вона себе поводила. Всі наказують, так? Яку це вона правду говорила, на вашу думку? Що правда? Правда в нас вся. Росія, Україна, Київська Русь була і буде. Совєтський Союз був. Ну, тепер, звісно, це все в наших силах. Зробити. О, ні, я знову чую ці наративи. Було все безплатно, і медицина, і питання для дітей-інвалідів було. А зараз... Чи булось вам в Радянському Союзі, зараз ні, так? 72 роки. І я люблю Україну, нікуди не смилася. Я нікуди не уїхала. А й чому... стою за Україну. І за українських, і за русських, і за весь мир. А молитися. За русських що ви саме молитеся? А у мене мама русская. І у мене діти русські. А я українка. А муж був... Ну, а ці росіяни як зараз ставляться до війни? Знаєте, що вони зараз розпалили війну? Вони теж моляться. Я коли не буваю... А в російській православній церкві за що моляться? За всіх. За мир і за всіх моляться. За окупантів, яких і посилають на війну? І за Росію. А ви знаєте, везде... Хорошо, де нас нету. Везде. І хороше є. Так можна про все сказати і виправдовувати російську агресію, і непогано, так знаєте, буде жити. Агресії на Україні. А ви знаєте, мене хотіли... Не на Україні, а в Україні. А я українка. За що мене хотіли вбити? Скажіть, будь ласка. В 14-му году. Я в 16-му году була паралізована. І до 22-го года я лежала. А зараз хожу. З Божою допомогою. Я рада за вас, що ви себе гарно почуваєте. Я за всіх інвалідів молюся і... Так, я так розумію, що ви і Росію, і Україну вважаєте братніми народами. Оцей такий старий, добрий російський наратив. Мир пов'язаний з Росією і Україною. Але Росія вирішила напасти на Україну. Скільки у нас на Україні? В Україні, в Україні скільки русських, а скільки у нас в Росії українців? Ви посчитайте. Кожен зробив свій вибір. Так, от правильно. У вас який вибір, за Україну чи за Росію? До війни, шахти все, заводи закрили. Хто нас прийняв? Росія. Да, країна вбивця прийняла українців. Я вас почула, дякую. Голові, не на моїй. Ангела вам хранителя, пускай Бог вас бережет. Вас теж дякую. Дякую, вас теж. Сподіваюся, все бачить Бог. Особливо таких парафіян Московського патріархату. Чому сьогодні так багато таких людей? Ось це друга... Жінка, яка має схожі погляди, вони дещо інші, бо ця жінка сумує за Радянським Союзом, коли всіх змушували, українців змушували бути братніми народами, цей наратив поширювали дуже активно. І впливи, до речі, через Російську Православну Церкву теж нарощували. І це вже друга жінка з такими сепаратистськими заявами прямує у Лавру. Я шокована. Чий Крим... Насправді тут вже питання, чи Крим, вона глобальніше окреслила свої позиції, що очевидно, яка відповідь була б на питання, чи Крим. Отож, ще 10 хвилин залишається орієнтовно до початку випуску «Часу новин». І там ми готуємо включення про перебіг подій у Лаврі, тож буквально 10 хвилин, ще технічні моменти. Ми підготуємо зараз і повернемося в ЕТР. Я не умею.
дали полова. Диви, верніть. Цей бойовий.